4-кілометрові затори на шляху до Румунії. Сотні фур уже третій день стоять в черзі до контрольно-пропускного пункту Дяково. Це єдине КПП, яке пропускає вантажні автомобілі до Румунії. Як розказали водії камйонів, справу гальмує саме румунська сторона, а не українська. Деякі керманичі в черзі простояли уже понад 50 годин. Найбільше нарікають на відсутність будь-яких зручностей. Інша проблема в тому, що деякі водії повинні перевести вантаж через румунський кордон у визначений термін. Ще три дні для цього має Радой, водій із Сербії. Стоїмо від утра з 5 часов. Утро, сьогодні? Так, да, так, да, да, сьогодні є. Приходний колега із Сербії був і приходив около 50 часов. Я, коли прийшов ночас ту на сьогодні, мене покрали там машину. Проблем там на Румунію, коли. Ніколи так оцірід не було. Нічого не було. Тут туалета нет, ничего нет. Куда остановить? Машина, посмотри, как идут. Воду не можно забрать, туалета нет, просто ничего нет. Черга, що сягнула Ботара, створює незручності для місцевих жителів. Фури перекривають в'їзди до дворів, однак місцева влада стежить, щоб вантажівки не створювали затори на транспортних розв'язках. У закарпатській митниці ДФС повідомили, причина виникнення черги – заходи посиленого контролю, які здійснюються у рамках спеціальної міжнародної операції «Протидія незаконному переміщенню тютюнових виробів 2016 на українсько-румунському кордоні». Операція направлена на виявлення та припинення фактів незаконного переміщення тютюнових виробів, в зв'язку з чим на румунській митниці активно використовується мобільна скануюча система. Це призводить до збільшення часу проходження митного контролю.